Євгене, попри напружений графік, тобі вдалося відпочити, відпочивав у Греції. Ну, як воно, вирватися з лав кварталу хоча б на тиждень? Знаєте, я думаю, що ті, хто були в Києві в цей тиждень, теж могли відчути на собі море, тому що я знаю, що і Хрещатик в нас був як море. Ми нормально, тиждень – це мало дуже, але дітям сподобалось море, дуже тепле, приємне, басейни з морською водою, тому що Варя наша, вона море любить, але якщо вона бачить басейн, то краще вона в басейні. Ну і Серафіма, вже ж вона за сестрою біжить на рукавниках за своїх, та й все. Як ваші родині готувалися до нового шкільного року? Тому що старша донька ще та учениця, я підозрюю. Червоні лебеді з поведінки з'являються регулярно у щоденнику. Ні, ну зараз же такого не стає, просто дзвонять або в вайбері пишуть, що Варя там ай-яй-яй. А так як Варя вже в старшу школу пішла, то п'ятий клас, дві іноземні мови, ми ще поки не знаємо, як що з цього буде. Заставити чілдрена читати, знаєте, це ж дуже складно. Тим більше таку творчу натуру, як Варвара. Вона з групою Sixters була на Чорноморських іграх. Маленькі дівчата, і вони грають на музичних інструментах, а Варя там солістка. От у них був дебют, у них був прямий ефір. Можливо, татові потрібно буде фінансувати зйомки кліпів, костюми, тому що спочатку будь-який гурт потребує фінансування і інвестицій. Костюми теж ми все своїми силами. До нас мама Ксюша наша, моя дружина, вона займалася підготовкою костюмів, тобто все сценічне оформлення в вигляді одягу – це, значить, бренд Le Petit. Бач, де я тебе рекламую? Бач, в прайм-таймі, між прочим, де моя капуста, Ксенія?